5-6 лютого в Брюховичах біля Львова відбувся дводенний тренінг на тему «Захист неповнолітніх у служінні церкви». Захід відбувся з ініціативи конференції вищих настоятельок жіночих чернечих інститутів і Товариства апостольського життя Римо-католицької церкви в Україні. Він був скерований до настоятельок локальних спільнот, а також до сестер-монахинь, які працюють із дітьми і молоддю у парафіях, охоронках і світлицях. Вишкіл проводили отець доктор Олег Соломон за участі отця доктора Леона Соломона та отця Миколи Біскупа. Сестра Лаура Стасів, серцянка із парафії Святого Антонія у Львові, також поділилася своїми враженнями від почутого. Найбільшою трудністю зазвичай є небажання помічати проблеми. Хочеться думати, що в усіх все гаразд, що у дитини немає проблем, і вірити, що ніхто нікого не кривдить. А проблему, щоб розв'язати, спершу треба побачити, назвати і визнати її існування. Цього ми, власне, і вчимося на таких тренінгах, кажуть учасники. Загалом у вишколі, присвяченому захисту неповнолітніх у служінні церкви, взяло участь близько 30 сестер із різних орденів та згромаджень, які працюють у дицезіях Римо-католицької церкви в Україні. Слава Ісусу Христу! Мене звати сестра Лаура, я серцянка, працюю при парафії Святого Антонія у Львові. І в цих днях, тобто вчора і сьогодні, разом з сестрами з різних згромаджень з цілої України, маємо можливість переживати такі навчання, тренінги в справі захисту неповнолітніх. Думаю, що дуже важлива зустріч, важливі заняття, оскільки більшість з нас працює з дітьми, з молоддю, проводимо і катехези, і табори, різні зустрічі, виїзди. І зараз є такий виклик часу, виклик сьогодення, щоб все ж таки бути ознайомленими, знати, як працювати з дітьми, як себе поводити, що можна, що, чого не потрібно робити. Зустрічі, які ми проводимо, є певним таким своєрідним замовленням консульти сестер наших згромаджень римокатолицьких. Стосуються вони захисту нелітніх, тому що сьогодні всі ми зобов'язані в якійсь мірі, працюючи з дітьми, бути підготовленими до того, щоб розуміти, як ми маємо поводити себе з дітьми, як подбати про їхній захист в контексті сексуальному. І після того, як відповідно пройдене буде таке школення чи вишкіл, підписати декларацію про те, що я ознайомлений з основними положеннями церкви стосовно праці з дітьми і їхнього захисту. Марія, сестра Марія, я працюю в Вінниці на даний час в парафії Пресвятої Діви Марії Ангельської в братів Капуцинів. І працюю з дітками в катехезі. Цей захід для мене дуже важливий, тому що в праці з дітьми зустрічаюся з різними проблемами, з різними складнощами, труднощами, але також з радощами, тому що відомо, що зараз також якби світ іде до того, що насвітлює різні проблеми, насвітлює особливо власне проблеми, пов'язані із різним насильством. Зрештою, цього насильства завжди не бракує, але власне, як я, як людина, яка працює з дітками, як я зможу власне реагувати, як я зможу допомогти так само дітям, але також допомогти самій собі справлятися з такими проблемами.